іменем України. 18 грудня 2016 року дня Печерська на суді пристрілила сумка участі прокурора ПЦЯ, засінків адвокатів Зробати Дірі до Дніма Боровська, розглянувши відповідь на судом десь в залі суду місті Київ по питанню старшого слідча, особливо важливого справа на слідчого управління саме поліції України. Виніка процесування зборів заходу Валерії Тимані та Квати Воснопольського і Івана Вигачу, 18 червня 1984 року народження, який підозрює вчинення кримінального порушення передбачення пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та заяву захисника останнього адвоката Зробати Сергія Сергійовича. Незаконне затримання порядку статті 208 КПК України, керуючи частиною другої статті 376 КПК України, вважає можливо мерзі складання оголошення лише основної та розтинної частини ухвали. Попадання задоволення та застосувати до підозрюваного Бродського Євгена Левича. 18 червня 1984 року народження вчинення за підбільшення захисту Валерія Тримання під варту без визначення застави. Рок Тримання під варту Бродського Євгена Левича. 18 червня 1984 року народження вчинення 10 годин, 16 грудня 2018 року, до 14 лютого 2018 року. Відмовити задуму заяву захисника підозрюваного Бродського Євгена Олеговича, адвокат Васрова Сергія Сергійовича, на законне затримання порядку статті 28 КПК України. Ухвала слідчої статті оголошена підозрюваним Бродському Євгену Олеговичу, повний текст ухвали буде виготовлено проголошено 14 годин 40 хвилин 21 грудня 2018 року. В разі нехильності цей строк може бути продовжений зараз по питанням прокурора прямо передбачено статті 199 КПК України і за закінчення строку, в тому числі продовжений, на якого на підозрюваного обвинувачення було застосовано запобіжний захід у вигляді меж тримання під вартою, ухвала про застосування запобіжного заходу в цій частині припиняє свої дії. Ухвала слідчості підлягає нагальному виконанню після його оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня про його оголошення. Підозрюваний цей же срок з моменту вручення копії даної ухвали. Слідчість буде підписана. Того засідання оголошується закритим. Там ко мне завтра Игорь Соцкий. Да. Пусть он мне его не ездил. Хорошо. Сняй, пожалуйста, зал. Сняй, зал. Ну, да, не знаю. Я думаю, что все это нормально. А в том, что ты рассказал, что здесь мы замолвили, там, потому что мы есть замолвили. Все озвучено, и тут справа как довести, кто действительно замолвил. Один из организаторов. Я Павел Кулин. Из которых видно, что в отношении них есть негласность на суде, на основании решения суда соответствующего. И два месяца было известно о судебном расследовании о точечном преступлении в отношении Олешко. Никто не осуждает это преступление. Тогда это было сюда. Видимо, надо вопрос задать правоохранителю сейчас, что допустил смерть человека. Что касается Бродского, я четко внятно вспомнил на заседании, я понимаю, очень хорошо, что видео записывало, все слышали. Если было хоть одно доказательство его причастности к преступлению, можно было еще косвенно лицо причастно, и нам нужно было что-то разбивать. Но нам не дали возможность даже сказать, что это нужна необходимость разбивать. Вы считаете, что законное решение? Нет. Это однозначно незаконное решение, которое будет обязательно обжаловано. Мы уважаем, что он пояснил, что сейчас скрывалось на прежнем жалобу о незаконном задержании мужчины 208 и избрании законной меры общей, по моему мнению. Мы апеллируем на суд решение. Поставить остаточную крапку, все мы сказать. Сейчас я не могу этого сказать. Смотрите, и слово «Бродский» ни разу не прозвучало. Если вы слышали кто-то из присутствующих, назовите это документ, из которого видно, что Бродский как-то причастен. У нас лишь есть причастность тех лиц, которых нам не интересно. Ну, этот вопрос надо задать правоохранителю. И сегодня суду уже, который, по моему мнению, по этому решению Европейского суда, будет тоже нести соответствующую ответственность. Это моя субъективная позиция, я его буду оставить. У меня есть много информации. Адвокат Сироватка представляет Бродского Евгения Олеговича, Сергей Сергеевич. Есть криминальные провадження, стосовно там и інші домовники, надо все пропрацьовувати. Смотрите, вы слышали
прокурор что сказал о наличии доказов? Дал материалы, огласил суд. Я этого не слышал. Если вы слышали, вы это обратите свои И то, что исследовал судья, не слышал ни одного документа. Жодную информацию про документацию тут не озвучили. Подождите, в каком документе? Якщо не помиляюсь, там від 8-15 років. Відміння вас озвучували це в судовому засіданні. Організація вбивства на команду.